Томас Кук вважається батьком сучасного туризму та засновником першої у світі туристичної компанії, яка дозволила сотням тисяч простих людей подорожувати в інші міста та країни. Ким саме був Томас Кук? Як він заснував та розвивав свою компанію? Та як саме алкоголізм допоміг йому в цьому? Спробуємо відповісти на ці питання далі. Що необхідно для існування туризму? Як мінімум, фінансова можливість людей подорожувати, розвинена транспортна інфраструктура, наявність гарних міст і пам'яток, розвинена правова система, відсутність війни. Усе це було присутнє в могутній Римській імперії, а отже туризм у тій або іншій формі мав усі шанси існувати вже тоді. З 17 століття починається епоха гран-турів, що стала наступним великим етапом в історії далеких подорожей. Гран-тур був культурним і освітнім обрядом для молодих європейців вищого класу. Він являв собою тривалу поїздку по Європі від кількох місяців до кількох років з метою зануритися в різні культури. Основними пунктами призначення були Франція, Італія і Греція, оскільки ці країни вважалися центрами західного мистецтва та архітектури. Але, на жаль, можливість подорожувати продовжувала залишатись дозвіллям багатих людей і не була доступна чисельному робітничому класу. Але незабаром все кардинально зміниться завдяки двом подіям, що відбулися в Англії з різницею приблизно в півтора десятка років – винахід залізниці та народження Томаса Кука. Томас Кук народився 22 листопада 1808 року в маленькому місті Мельбурн в Англії. Вже через 3 роки помер його батько. Томас дорослішав серед людей робітничого класу, які працювали по 6 днів на тиждень і зазвичай не подорожували далі околиць свого міста. У віці 10 років Томасу через смерть його відчима доводиться покинути школу і почати працювати на 1 пенні в день помічником продавця в магазині, щоб хоч якось допомогти своїй матері фінансово. Надалі він змінить ще велику кількість видів діяльності, серед яких була робота меблярем, теслею і навіть проповідником. Живучи у звичайному робочому районі маленького міста, Томас постійно бачить п'яних людей, а також жахливі наслідки, до яких призводить спиртне. Вірогідно, саме через це вже з юності він почне допомагати людям у боротьбі з алкоголізмом і продовжуватиме займатися цим усе своє життя. 1825 року, коли Томасу Куку було 17, в Англії з'являється перша у світі залізниця для парових локомотивів. Її протяжність становила 40 кілометрів, а призначенням було транспортувати вугілля. Незабаром з'являються і пасажирські локомотиви. 1830 року нова залізниця з'єднала великі міста Манчестер і Ліверпуль, а вже через 10 років бурного розвитку протяжність усіх залізничних шляхів в Англії становила понад 2000 кілометрів. Залізниця дала змогу значно дешевше перевозити людей, ніж попередній вид транспорту, такий як карети. Тепер практично кожна людина могла дозволити собі квиток на поїзд. У період залізничного буму одна із станцій також з'являється і в місті Лестер, в якому на той момент жив Томас Кук. 1841 року Томас Кук організовує поїздку на збори, які були присвячені боротьбі з алкоголізмом, для 500 осіб. За символічною ціною 1 шилінг з людини, кожен член групи отримав квиток туди і назад, обід і розваги в дорозі. Ця подія вважається однією з перших організованих великих групових подорожей у світі, про яку навіть написали кілька місцевих газет. Трохи згодом вже починається справжній бізнес. Томас Кук займається організацією комерційних поїздок з Лестера до різних міст Англії, домовляючись із залізничними компаніями про виділення додаткових поїздів для покриття щораз більшого попиту. Перед початком подорожі Томас Кук почав видавати людям невелику книжку з переліком основних місць, які вони побачать, зі списком недорогих готелів, де можна переночувати, та іншою корисною туристу інформацією. Це був перший у світі путівник. 1851 року, в період з 1 травня по 15 жовтня, в Лондоні проходить велика виставка промислових робіт усіх народів, на якій різні країни представили свої промислові товари, техніку, роботи образотворчого мистецтва та багато іншого. Це була грандіозна подія, організована принцем Альбертом.
для проведення виставки спеціально був зведений кришталевий палац. А девіз заходу лунав так. Нехай усі народи працюють спільно над великою справою вдосконалення людства. Компанія Томаса Кука впродовж 6 місяців привозить на виставку понад 150 тисяч людей. Більшість з них належали до простого робітничого класу, який раніше не бачив нічого масштабнішого за маленький ярмарок у своєму маленькому місті. Туристичний бізнес продовжує зростати. Компанія переїжджає до Лондона. Поїздки організовуються вже й за межі Англії. Спочатку клієнти Томаса Кука отримали змогу відвідати Шотландію, потім країни Європи, потім Північної Америки, а врешті-решт вирушити в навколосвітню подорож. За фіксовану плату компанія пропонує людям переїзд, проживання та харчування, що по суті стало винаходом перших у світі туристичних пакетів. На жаль, особисте життя Томаса Кука склалося не так успішно. Його донька помирає в молодому віці. Син Томаса, а за сумісництвом і бізнес-партнер Джон Кук, вмовляє батька відійти від справ компанії через різні погляди. Томас Кук йде у відставку 1878 року і повертається жити назад до Лестера. У старості він повністю осліп. Проблеми із зором Томас отримав ще в молодості, оскільки часто працював при мінімальному освітленні з метою економії свічок та олії. Винахідник сучасного туризму помер у віці 83 років, залишивши світові величезний спадок, яким мільйони людей користуються і сьогодні.